Останній новий рік у 2021-му. За китайським календарем 12 лютого розпочався рік білого металевого бика. У самому Китаї свято іменують Чунь-цзе, що означає свято весни. Воно є одним із найважливіших свят для його мешканців. Традиційно напередодні Нового року жителі Піднебесної прибирають житло, прикрашають помешкання, готують святкову вечерю та збираються сімейним колом. Для цього у передноворічні дні китайці, де б вони не жили зараз, прямують у рідні провінції до батьківського дому. Але зараз цю традицію доведеться порушувати, як і минулого року, через пандемію COVID-19. Уряд Китаю просить людей відмовитися від пересувань країною, залишатися на місцях та скасувати зустрічі. Деякі провінції впроваджують додаткові заходи безпеки щодо приїжджих із інших регіонів. Наприклад, треба пред'явити негативний тест на коронавірус. А ось детальніше про те, як святкують Новий рік у Китаї, розкажуть резиденти 9 каналу у цій країні Аліна та Микита. На Новий рік у Китаї прикрашаються символами року, червоними ліхтариками та на вхід до будинку або квартири вішають парні написи з побажаннями. Традиційно вдягають червоний одяг, не як ми, та запускають фейерверки, аби відлякати злих духів. На китайський Новий рік прийнято дарувати червоні конверти. Вони називаються хонбао, і в них кладуть гроші. Та ще прийнято дарувати от такі подаруночки, які дуже схожі на наші традиційні новорічні подарунки. Але солодкого тут набагато менше. Тут більше насіння та арахісу. На сам Новий рік кожен має повернутися до батьківського дому, аби відсвяткувати Новий рік у родинному колі. У цьому році влада Китаю рекомендувала мінімізувати усі подорожі та уникати скупчення людей. Але, судячи з усього, побажання ці мало кого зупинили. Так, усі приїхали додому.